нудьгуєте і не знаєте, як провести свій вікенд? Піднімайтесь з дивану, адже прямо зараз ми розкажемо вам, куди піти та на що подивитись у Вінниці на вихідні. 18 вересня о 12:00 зможете відвідати виставу у театрі імені Садовського «Красуня та чудовисько». Прем'єра справжнісінького мюзиклу від постановниці Ольги Буге та її чудової суперкоманди. Здогадайтеся, хто ж схований за маскою не такого вже чудовиська, а хто ж та красуня, яка подарує йому справжнє кохання. Пориньте у світ казки, де лунає драйвова музика, де співають, танцюють, врешті, де живе надія і зло переможене. Уже цієї суботи. Вартість квитків від 80 до 120 гривень. Нью-Йорк, Лас-Вегас, Токіо, Лос-Анджелес – найпопулярніші міста світу, у яких давно користуються шаленим попитом оглядові екскурсії на двоповерхових автобусах-кабріолетах. І не дивно, адже це оптимальний варіант з комфортом побачити найцікавіше за короткий проміжок часу. А тепер така можливість з'явилась у Вінниці. За півтори години вас познайомлять з історією міста, покажуть найвизначніші місця та пам'ятки архітектури, розкажуть, які музеї варто відвідати. Екскурсія супроводжується професійним гідом. Час відправлення уточнюйте за телефоном. Автобус «Бас-Пас» курсуватиме містом щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі, а також за попередніми замовленнями. Ціна квитка від 150 до 240 гривень. Незабутні враження 28 вересня о 20:00 у будинку офіцерів всім подарує іскрометна комедія «Жениха викликали дівчата» з неймовірним зірковим складом. Вінницькій публіці актори представлять зворушливу і надзвичайно веселу історію, яка доведе, що життя можна змінити у будь-якому віці. Виявляється, тільки зроби крок і все буде можливо, адже мрії, які здаються нереальними, цілком реальні. Споглядаючи за кумедними пригодами комедії «Жениха викликали дівчата», глядачі будуть сміятися до сліз. Вартість від 190 до 590 гривень. Вже скоро Вінниця житиме у ритмі джазу. З 1 по 3 жовтня пройде ювілейний 25-й міжнародний джазовий фестиваль «Вінниця Джаз Фест 2021». Глядачів чекають виступи світових зірок джазу, багато цікавих виставок і сюрпризів. Концерти фестивалю вперше пройдуть у Вінницькому аеропорту, який у ці дні перетвориться на атмосферний джазовий хаб. Щоб вінничанам та гостям міста було зручно доїхати у дні фестивалю до аеропорту та по завершенню концертів повернутися назад у Вінницю, запущено чартерну програму. Вінниця Джаз Фест 2021 проходить за підтримки Українського культурного фонду, Державного агентства розвитку туризму та за сприяння Сергія Моргунова і Вінницької міської ради. Вхід від 60 до 100 гривень. Цікаво, проводьте своє дозвілля. Тим паче у нас є куди піти та на що подивитись. Головне, дотримуйтесь протиепідемічних правил. Побачимось!